Я дуже люблю море, дуже обожнюю. Мені не потрібні гори, мені не потрібні ліса, хоч і ліса я теж дуже люблю. Але от море – це моє все. Я дуже морський. Особливо Одеса. Це якісь... Ну, для мене це ностальгія, бо мої батьки, яких вже зі мною немає, вони дуже сильно любили Одесу, і вони постійно туди їздили. І це для мене якась така сімейна дуже ностальгія Одеса. Тому з'їздити туди у відпустку було для мене так дуже, дуже позитивно і заряджено. Десь який Діма заряджений. Ну да, і це всього лиш там 3-4 дні. Ви розумієте, що буде зі мною, якщо я поїду нормально відпочити на місяць? Та тут на всім хана на рік вперед.